Сьогодні число 23 червня 2020 року. Жителі села Слобідка Красилівська, яка за півкілометра від полігону твердих побутових відходів, зняли і надали нам це відео, на якому видно, що непотрібне довозять до сміттєзвалища, скидають дорогою до полігону. Житель села Віталій Жуковський каже, під час та після злив брудна вода текла потоком з пагорба в долину. Струмок ось звідси, ось навіть є місце, куди він пішов і впав в притоку річечки, яка понесла далі в річку Бужок. Оце все, що тут було. Чуєте якийсь моріт і вважайте, яка ця вода йшла в струмок. Антоніна Харчук каже, сміття на дорогу протягом тижня скидав транспорт Красилівської житлово-експлуатаційної контори. Комунгосп – це ж їхнє сміття, це не сільське сміття. У нас в селі скільки того сміття? В нас так, то перегнило, то закопали. Сміття з села, говорить жінка, вивозять організовано на полігон. Два рази в місяць їздить трактор від сільської ради, ми в мішках скидаємо на прицеп. І тракторіст везе сюди, але, наскільки я знаю, вони тут не скидають. Фермер Олександр Булапчиков, який орендує землю поряд із полігоном, каже, коли був вітер, сміття потрапляло на його поле. Ці всі целефани йдуть на поля мені. Збирати їх ніхто там не збирає, їх, а вони йдуть потім, куди воно все йде. Я їм несу потери, тому що забиває постійно і комбайни забиває, і то жатку, то під барабан. Віктор Ліщинський каже, полігон мають облаштувати. Туди далі на полігон, метрів 500, певно, їдеш до того полігону, але мусор тут лежить на дорозі. А чого лежить на дорозі, бо не завести його не можуть. А завести не може, бо дороги немає. Стільки років немає дороги, не можуть завести. Олександр Булапчиков додає. Должен бути заїзд, заїзд підсипаний, щоб машина, людина, яка людина приїхала, сміття привезла, не викидала десь по заборах, а могла заїхати на сміттєзвалище. Жителька Слобідки Красилівської, мати чотирьох дітей, Оксана Томановська, розповідає, сміттєзвалище дошкуляє всім у селі і не тільки зараз. Ми перемо вручну. І от коли сміттєзвалище горить, повертає дим на наше село, в мене був такий випадок, я перепирала своє прання 4 рази, тому що все повністю весь дим йшов на село, і воно все смердить. Начальник Красилівської ЖЕК Валентин Стрільчук не заперечує, коли зливи залили дорогу, вирішили тимчасово скидати сміття на цій дорозі. За його словами, вчора відходи почали прибирати з дороги, сьогодні продовжують. Привезли такого строїтельного мусору, засипаємо аварійні такі ділянки, щоб наша техніка вже заїжджала вчора ввечері вже на площадки, які спеціально відведені для захоронення, тобто вже не буде ніяких проблем. Це сміття було тимчасово тут розміщене в зв'язку з тим, що техніка не доїжджала. Техніку, яка мала б заїжджати на полігон Багнюкою, саме в той період зламалася, каже Валентин Стрільчук. Під час нашого перебування біля сміттєзвалища привезли новий двигун для трактора та почали встановлювати. Начальник ЖЕК обіцяє все впорядкувати. Я думаю, сьогодні-завтра це сміття все забереться для захоронення. Перший заступник Красилівського міського голови Дмитро Склонний розповідає, дорогу мали підсипати цього літа. Вже одну тендерну процедуру провели на придбання щебня і підсипкового матеріалу. На жаль, жодного учасника не було заявлено на цей. Зараз працюємо по системі спрощеної, до 200 тисяч ми зможемо придбати. Сподіваюся, що це буде дасть нам змогу на наступному тижню привезти, матеріал, яким би можна було укріпити під'їзну дорогу. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.